заслужен народним артистом. Йому в 1925 році було присвоєно звання народного артиста. Це було, напевно, виключення, тому що, не бувши заслуженим, він отримує звання народного. І все ж таки Березій був в 1935 році закритий. З архівно-кримінальною справою можна ознайомитися у випуску студій з архівної справи та документознавства, теж на архівному зберіганні. І є також фотокопія покаянної заяви Леся Курбаса, його під тиском слідчих. Він визнає причетність до, в чому його і звинувачували, до української військової організації. Також нам люб'язно надав наш признавець Єфрем Гасай довідку про реабілітацію, яку він робив запит до Дехтаревої, і йому писали, що дійсно в 1957 році, за що він був осуджений, кандидат і реабілітований. І завершують позицію вже матеріали про вшанування пам'яті, зокрема є світлини на меморіальній дошці на фасаді нашої філармонії. Також пантеон родини, фотографії пантеону родини Курбасів, оскільки місце захоронення Курбаса до сих пір не встановлено. Лише у Харкові на Харківському міському кладовищі поховано дружину і матір Леся Курбаса, і поряд знаходиться земля з Соловків, з місця, де був розстріляний, де загинув Лесь Курбас. Дякую, пані Тетяна. Ми так пропускали молодих талантів, тепер давайте пропустимо представників органів нашої влади. Там я бачу Сергій Олександрович Тарасевський. Дякую працівникам архіву за те, що відстежують ті події, які є знаменними для Тернополя, для області, для країни цілого. Лесь Курбас, Олександр Курбас є певною візиткою для міста Тернополя. І ми раді тому, тут якось так Божою волею сталося, що цей рік наповнений ювілеєм. І так само є ювілей з дня народження Олександра Курбаса. І так, Йосипа Сліпова, Ярослава Стаська, тобто ті дати, на яких можна і треба виховувати наше молоде покоління. А Олександр Курбас, ну що ж, дуже складна доля, і дійсно, як про нього говорять, що він свій акторський талант віддав на режисуру, тобто відмовився від, скажімо, від реалізації себе як актора і почав працювати і організовувати театр. Історики говорять, що молодий театр, в якому працював Лесь Курбас ще в Києві, він пережив зміни декількох влад. І фактично тільки радянська влада, яка заступила, вона вже зайнялася вже таким жорстким переформатуванням того театру і включила його вже в систему радянського театру. Я впевнений, що ця постать ще буде дуже глибоко вивчатися. Ця людина знала 8 мов, і це дало можливість Лесю Курбасу серйозно вивчити досягнення західноєвропейського театру і все краще перенести на національний український ґрунт. Результати були вражаючі, і сучасники його, на жаль, не всі зрозуміли. Зараз ми це усвідомлюємо. Очевидно, це справжньо велике бачиться добре лише на значній відстані. Тернопільщина, яка зв'язана з Лесем Курбасом, зараз вшановує і вже не перший раз цього видатного митця. Дозвольте вручити членський квиток Наукового товариства імені Шевченка директору Державного архіву Тернопільської області Юрію Гумену. Зараз представить, я буду вивчати, так, будь ласка. Високодостойне, вельми шановне товариство, звичайно, ми сьогодні переживаємо митців в першу чергу, особливо хвилюючий момент.
бо ми маємо сьогодні за день до того, як кожний свідомий інтелігент, якого породила земля України, може пишатися, що рівно 125 років тому на нашій благословенній землі народився, хоча записано в Самборі, до речі, це так, може бути не так, але наша земля зростила генія театру, реформатора, педагога Леся Степановича Курбаса. Ну, не прийнято якось так, слово сполучення Лесь Степанович, якось дуже він старий. Він дуже рано почав свою педагогічну діяльність, і незважаючи на свою молодість, навіть Мар'яненко його називав на ви. Його називали Галичани, але нам, сущим сьогодні, навіть важко уявити, що народницький. Такого театру він, будемо говорити м'яко, не признавав. Але сьогодні, коли ми стоїмо перед величезною датою, перед величезною постаттю геніального чоловіка, мені здається, що ми повинні зняти шапку і поклонитися цій землі, тим будинкам, тій Бруківці, яка знала і до цього часу найкраще, я підкреслюю, найкраще пам'ятає цю видатну постать. Бо він стоїть в одному ряду з Гордоном Крегом, він стоїть в одному ряду з Станіславським, Мейерхольдом, Вартановим, Ахметелі. Підеш ти і ляжуть гори.